Ситуація у селі Надеждівка Чаплинського району з кожним днем набирає все більшого розголосу. Нагадаємо, у неділю 27 серпня невідомі під прикриттям озброєних молодиків загнали у поле два комбайни та скосили 100 гектарів сої, що належать фермерським господарствам «Лабинок» та «Оазис Півдня». На захист врожаїв повстала вся громада, втім фізично чинити опір натренованим спортсменам селяни не могли. Ці ексклюзивні кадри нашому телеканалу надали жителі села. На них чітко видно, як молодики, не боючись працівників поліції, б'ють одного із фермерів. Не підпускай нікого, Руку дай стоп! Сьогодні цей чоловік у тяжкому стані в лікарні. Селяни потроху оговтуються від пережитого, та їх здивуванню не було меж, коли в окремих ЗМІ почала з'являтися інформація, що це вони влаштували розбій у полі. Перевернули так, що це ми, люди, жителі села, нападаємо на свої урожаї, хочемо когось обвинити, комусь зробити погано. Ми, жителі села, вийшли туди тільки за того, що ми узнали, що наші урожаї їде косить зовсім інша фірма. Не ми кидалися, і не ми стріляли і газовими балончиками, не ганялися за хлопцями з фігури, ну, статури такої спортивної. Ми не могли їх побити, а кажуть, що це ми їх били. Ну, якби ми це робили, щоб ми тоді тікали, вибачте, по подсолнуху. Якщо хтось щось не знає, хай приходять в наше село, спитають у людей, хто прав, хто винуватий. Аби уникнути перекручування фактів, громада Надеждівки, а також керівники підприємств, яким вони здавали в оренду свої земельні паї, звернулись до нас із проханням розставити крапки над «і». Юристи детально розповіли нам, що ж стало причиною конфлікту та хто насправді сіяв в поля, за які сьогодні йде така кривава боротьба. Свого часу селяни здавали свої землі в оренду підприємству «Global Invest». Виконавчим директором був місцевий житель, якому громада довіряла, Ансар Ракібов. Проте у 2015 році у компанії змінились власники. Ракібова звільнили, і він створив власне фермерське господарство «Оазис Півдня». Пайщики поступово переоформили договори оренди та вже навесні цього року почали засіювати землі льоном та соняшником. Втім, у квітні стало відомо, що на підставі фіктивного рішення Керченського суду представники «Global Invest» звернулись зі скаргою в Міністерство юстиції з проханням визнати недійсною реєстрацію додаткових угод про розірвання договорів оренди селян із «Global Invest». Мін'юст відреагував дуже швидко і скаргу задовольнив. Самый главный документ, который появился неожиданно, это было решение Керченского суда. Оно датировано 2012 годом. Значит, у нас есть официальный ответ из Державной судовой администрации, где четко написано, что данного решения суда не существует. Кроме того, у нас есть ответ самого Керченского суда о том, что данное дело в суде никогда не регистрировалось и не находилось. Это решение, оно явно поддельное, но почему-то комиссия, которая работает при Министерстве юстиции, она на все это не обратила внимания, она не проверила наличие данного решения в реестре судовых решений. По данному факту в данный момент есть судебные споры. Оскільки поля на той момент вже були засіяні, фермерське господарство «Оазис Півдня» та підприємство «Лабинок» на правах суборенди продовжували вести сільськогосподарську діяльність, про що свідчать стоси бухгалтерської документації. Вони заключали договори на полів, тобто з управлінням водного господарства України. У них є спеціальне розрішення на водокористування, тобто вони полівали, вони вносили определені ядохімікати, гербіциди, які спосібствували росту, відсутствию сорняків і так далі і тому подобне. Тобто у нас на даний момент у нас є всі привічні документы, которые это подтверждают. Вот у нас есть договор купли-продажи на лен. То есть приобрели лен в количестве 70 тонн. Да, этот договор подписан вот обеими сторонами. Есть товарно-транспортные накладные на перевозку этого льна. Что бы ни звучало там в прессе, люди вышли защищать свое, потому что они знали, что они передали земельные участки «Оазис Півдню», они знали, что «Оазис Півдня» их обработал, они в надлежащем состоянии обработаны, и они все
ждуть урожай і ждуть орендні плати за паї. Наразі ще існує ухвала господарського суду Херсонської області, в якій заборонено проводити будь-які дії щодо покосу вирощених на спірних землях культур. Однак, попри це, рішення компанії Global Invest, схоже, вирішила діяти на випередки та зібрати врожай завчасно. Фактично, підприємство, яке знаходиться в процедурі банкротства, яке не вложило ні копійки в цей урожай, наглою приїхало, привезли свої комбайни, привезли людей з спортивною внешністю, у яких були газові балончики, які приміняли фізичне насилля к людям, місцевим жителям. На сьогоднішній день там постійно знаходяться поліцейські, вони дежурять в селі, контролюють, тобто ситуація немножко успокоїлася, але, тим не менше, люди напугані, тому що звучали реальні угрози, що після землі ми прийдемо в ваші дома і ваші сім'ї. Наразі ситуація у селі більш-менш спокійна завдяки цілодобовим чергуванням правоохоронців. Скошений врожай до рішення суду передали на зберігання господарству «Оазис Півдня». Слідчі дії стосовно скоєних 27 серпня правопорушень тривають. Віра Підлісна, Максим Прудкун, телеканал «Херсон Плюс».